В холі обласного центру служби крові людно. Містяни чекають своєї черги. Серед них Денис. Каже, багато років є донором. Плазму здає кожні 2 тижні, а кров – раз у 2 місяці. Надію, що моя кров кому-то життя спасе. Оксана Фучарша прийшла до обласного центру служби крові вперше разом зі своїм сином. Що можу, то і зробила. Хлопці гинуть, хлопцям нужна наша кров. Це найменше, що ми можемо зробити. Це найменше, що ми можемо зробити для жінок та чоловіків, які наразі на війні. Запорожці не розійшлися навіть під час звучання сирени сьогодні вранці, каже Світлана Супрон. Ми коли приїхали, була ще більша черга, і в цей момент звучала сирена. Тому ми залишилися, і черги нас не лякають. Ми, звичайно, трохи змерзли, але це не те, що стояти в окопах. Олена Бігун приїхала з правого берега. Каже, добиратися було важко через недостатню кількість транспорту, що курсує містом. Але це того варте. Дуже пишаюся людьми, які зараз тут, у центрі. Я теж вирішила здати кров. Дуже важко було сюди дістатися, маршрутки зовсім не ходять. Прийшлося добиратися попуткою. У першу чергу банк крові формують для військовослужбовців ЗСУ та поранених у військовому госпіталі, розповідає завідувачка відділом комплектації донорських кадрів обласного центру служби крові Олена Боловінова. Всі кабінети у мене зайняті лікарями, лікарі приймають. Всі кабінети зайняті лікарями, вони приймають усіх. Обов'язково визначаємо рівень гемоглобіну та групу крові людини. Обов'язково лікар опитує, оглядає, заповнюється анкети. Перед здачею крові донор безкоштовно отримує чашку чаю і печиво. Після дають компенсацію на обід, та ті, хто працюють, отримують довідки. Здати кров можуть люди, які не приймали протягом останніх 2 тижнів антибіотики. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Олена Лисенко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.